Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливе. Ну, про те, куди ми рухаємось, про те, як бачить керівництво країни кінець війни або припинення війни, про те, що нам світить на найближчих перемовинах, про те, як друзі Зеленського займаються збагаченням, фактично шкодячи інтересам держави, і про багато що ще. Говорити про все це будемо з моїм колегою по 8-му скликанню, депутатом цього скликання, колишнім керівником української делегації в ПАРЄ Володимиром Ар'євим. Володя, вітаю. Вітаю. Дивись, я зразу бика за роги, тому що заяви Володимира Олександровича викликають в мене таку кількість емоцій і запитань, що я навіть здивований. Те, що Україна готова до компромісу, не означає, що ми віддамо наші території. Це заявив Зеленський, заявив після спілкування з Рубіо. Раніше про те, що Україна готова на болісні компроміси, говорила головна дипломатка Євросоюзу, очільниця дипломатичної місії Євросоюзу Кая Каллас, колишня прем'єрка Естонії. І говорила вона про це після спілкування з Зеленським. Ну, це добре, що є розуміння, що території віддавати не можна. Це супер добре. А по чому тоді є компроміс? Скажи мені, будь ласка, по мові, по членству в НАТО, по рецепту борща, по політичному устрою України, по обмеженню армії, зброї, ракети. Ну, по чому Україна готова йти на компроміси і на які саме? Сказав А, каже і Б. Я погоджуюсь, ми вимушені через те, що зараз відбувається, йти на компроміси. І, до речі, через величезну кількість дій і помилок керівництва держави. Але ж треба озвучити, що це за компроміси. Бо те, що в голові Зеленського, ну, може бути компромісом, для переважної більшості українців може бути неприйнятно. То про що йде мова? Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш? А він не віддав уже території? Ну, от у мене фактично, можливо, він не хоче це оформлювати, але людина, яка не готувалася до війни в 22-му році, яка ігнорувала всі абсолютно застереження, попередження, розвіддані, яка замість того, щоб озброюватися 2 роки, зривався міністром оборони Тараном під керівництвом Зеленського державне оборонне замовлення, а гроші, які виділялися на оборонку в кінці кожного року у 20-му і 21-му перекидали на велике будівництво, яке, до речі, на асфальт, який до цієї зими разом зі снігом і льодом уже зійшов. І тепер дороги в тому ще в гіршому вигляді, ніж вони були до початку великого будівництва. То у мене одне питання, так про що він говорить? Що він не віддавав? Це він, коли розповідав про те, що якби він був президентом у 2014 році, то він би кістьми лягав, але Крим не віддав. Так він в той час, коли Україна не могла оговтатися від російського першого нападу, він тоді давав концерти в Москві. Так що хай би там він на Червоній чи на Красній площі кістьми лягав, розповідаючи анекдоти про те, що кордони України пересуваються разом з російськими військами. Але там, вибач, будь ласка, були концерти ще і в Горловці, який був і в Горлівці. А зараз він розповідає про те, що ми не віддамо території. Навіщо тоді розміновування відбувалося по лінії фронту, де він їздив, і там ще із військовим сперечався, де він казав, що йому 42 і він не лох, про те, коли йому говорили про всі ці речі. Чому він провів розміновування акваторії Азовського моря? Чому він взагалі шукав, як він казав, компроміси як там, згоду чи щось посередині в очах Путіна, мир в очах Путіна. І при цьому він не готувався до війни. Ну, ясна річ, що тоді, коли ми втратили купу території на півдня по Дніпро, коли ми втратили Маріуполь і ту частину Донецької області, і зараз втрачаємо ще купу земель, то ясно, тепер він може говорити про те, що ми ж більше не віддамо. У мене, ну, ясна річ, що він як президент, згідно з Конституцією, він нічого не може віддати взагалі.
тому що будь-який крок буде неконституційним. Проводять референдуми, скачі верхи на голому кошовому, я не знаю, що завгодно. Можна все, що завгодно. Політати в космос з Ілоном Маском. Заборонено віддавати українські території Конституції України. Конституцію України теж не можна змінити, поки діє воєнний стан. Тому що він може віддавати? Давай дивитися на те, що його вся ця піар-братва починає розповідати. Про те, що нам варто, можливо, як Кім говорив, люди важливіше території, це означає, що вони можуть прийняти тимчасову окупацію. Якщо ми бачимо зараз достатньо таке агресивне ставлення щодо спроможності НАТО і розповіді в цьому марафонно-телеграмному середовищі імені Зеленського про те, та що нам то НАТО то взагалі вони ніхто, та за НАТО вони всі, ми самі впораємося. Значить, вони готові віддати компроміс із Північно-Атлантичним альянсом. Хоча тут якраз вступ до військових блоків, це взагалі не можна ніяким чином тут поступатися, тому що це право України на захист після такої повномасштабної агресії. Щодо інших питань, ми ж бачимо, хто приїжджає на перемовини із російського боку. Мединський, спеціаліст із історичних питань печенігів. Так дійсно туди можна тоді Поплавського туди виставити на перемовини з таким же успіхом, і можна говорити про різні культурні питання і культурні теми, які розділяють Україну і Росію, розділяють їх уже назавжди. Але до речі, от ти сказав про Мединського, який зараз очолює російську делегацію. Відверто, це пониження статусу російської делегації, навмисне пониження, і притом публічне. Скажи мені, будь ласка, навіщо росіяни понижають статус? Перше. Друге, чому Україна не відповідає дзеркально? Це ж розумно, це логічно, і це повинно було статися. Навіть європейці мене запитували, чому Україна залишила той самий склад делегації, чому не відповіли ще більшим ляпасам росіянам. Ну і чого чекати тоді, бо в Європі дуже скептично ставляться до цих переговорів зараз, після того, як була заміна, і кажуть, що Мединський, це гарантовано будуть розмови про релігію, розмови про мову, псевдоісторія, але ніякої конкретики не буде. І що ці переговори заздалегідь провальні. В принципі, у нас і так там Арахамія сидить, тому в даному разі вже і понижати нікуди. Тому що тут... А без углу? А без углу Тищенко? В принципі, як варіант, да, можна і без углу, можна і Юзика було відправити для того, щоб він просто з'їв російську делегацію. Я не знаю, тут можна дуже багато фантазувати. Насправді, для мене тут, якщо серйозно говорити, це все свідчить про те, що Росія абсолютно не збирається ні про що серйозно з Україною домовлятися. А Україна в даному разі, можливо, робить вигляд для того, щоб перед Сполученими Штатами, що вони готові про щось говорити. Насправді, це якась танція і боротьба ненайських хлопчиків. Якщо хто не знає, то це видимість боротьби. А реально ніяких угод, я просто фізично їх там, з жодної логіки, які виходячи, я не бачу на сьогоднішній день. І те, що говорить Трамп, оці всі теж ритуальні танці про те, що ось давайте домовлятися до 15 травня, та вже мало, вже ці терміни переносилися кілька разів. Так, для Трампа буде зараз дуже серйозний виклик, це питання про того, чи вводити санкції проти Російської Федерації, тому що перед виборами у Конгрес, в обидві палати, і про продовження оцієї політики ходіння за ручку із кривавим диктатором, і
прояви, якщо не симпатії, то принаймні слабкості перед ним, то для республіканців це може закінчитися розгромною поразкою. І ясна річ, що Трамп, який дуже позитивно ставиться до Путіна, як до будь-яких авторитарних і диктаторських особистостей, бо сам мріє бути таким, то ясна річ, що він буде поставлений в дуже незручне становище, а особливо на фоні російського сліду у скандалі з Епштейном, з файлами Епштейна, де інформація про американський істеблішмент передавалася російським спецслужбам. Ну тут просто у них немає шансів не відреагувати на Росію. Тому у нього два варіанти: або натиснути зараз на Росію для того, щоб вона пішла на перемовини, але поки що Росія грає от знову ж таки в цю боротьбу нанайських мальчиків, не показуючи видимість переговорів і не даючи можливості запровадити санкції. Бо це тоді для Трампа закінчиться великою поразкою в листопаді на довиборах Конгресу, якщо він втрачає обидві палати і Палату представників і Сенат, то це взагалі загрожує особисто для нього процедурою імпічменту. Тобто буде, звичайно, це і для республіканців це буде дуже болючим ударом. І перед початком підготовки до нових американських президентських виборів це буде просто страшна історія. Тому в даному разі я нічого від цих перемовин не чекаю, поки Трамп не зрозуміє одну річ. Або він щось діє, а не тільки розповідає. Бо він поки що тільки там надуває щоки і тисне, каже, що буде тиснути на Зеленського, каже, що треба щось, щоб Зеленський пішов на угоду, але при цьому він нічого не робить проти Москви. Тому для нього це така історія може тривати ще не більше місяця-півтора, далі вона буде смертельною просто для республіканців в передвиборчий період. Тому можна дійсно на цих перемовинах говорити зараз про що завгодно. Але поки Росія дійсно не буде змушена, по-справжньому змушена, притиснута до стінки економічно, фінансово, в усіх можливих аспектах вона не буде притиснута коліном до стінки, то жодної розмови із цим режимом не буде. А на фоні того, що Китай ще фактично продовжує допомагати в технічному плані Росії вести війну, то значить, що ніяких спонукань для Російської Федерації, ніяких стимулів її закінчувати наразі нема. Погоджуюсь з тобою, співпадає. Тут люди запитують, що сьогодні з Ваганяном. Ваганян не буде сьогодні, в нього форс-мажор, деякі, Володя знає, він, до речі, Сергій звернувся до Володимира за допомогою, але тема Ваганяна сьогодні буде, ми розкажемо, що сталося з його охоронцем, де він зараз, що відбувається. Це взагалі такий треш, я, чесно кажучи, навіть не хотів вірити, що все це реально, сподівався, помилка, ще щось, але я дивлюсь, чим далі, тим гірше. Тому тема Ваганяна сьогодні буде, самого Ваганяна не буде, на цьому тижні буде з ним нове відео. Це гарантовано. Він просто попросив сьогодні, дивіться, я ж не можу наказувати, це його рішення. І от сьогодні він попросив, щоб перенести, не на сьогодні, а на інший день. На цьому тижні Ваганян буде. Скажи мені, будь ласка, при всьому цьому Єврокомісія уважно спостерігає, за що відбувається всередині. І реагують на такі моменти, як, наприклад, голосування в Верховній Раді, гучні заяви, напади на антикорупційні органи або затримання Галущенка. Так от зараз Єврокомісія заявила, що антикорупційні органи України показують результат. Боротьба з корупцією є чітким аспектом переговорів про вступ. Ми попросили Україну про дуже конкретні реформи, які здійснюються. І ми бачимо, що орган, створений в Україні для боротьби з корупцією, працює і показує результат, заявила головна речниця Європейської комісії Паоло Піньо. Чудово. У нас є результат і чудово, що нас добре оцінюють. Але скажи, будь ласка, а коли буде підозра Єрмаку?
І коли Баканов буде давати свідчення НАБУ, та чому Галущенку дали підозру лише зараз, коли він намагався втікти, хоча нічого не змінилося, йому ж дали підозру тільки тому, що він намагався втікти. Чому не дали 4 місяці тому, коли вдавалися? Що за домовленості були з Офісом президента? Наприклад, кажуть про те, що СБУ не чіпає НАБУ і САП, а НАБУ і САП не чіпає тих, хто саме підозри не вручають тим, хто близький до Офісу президента. Я не хочу в це вірити. Але от якось дивно виглядає, як тільки Галущенко намагався порушити домовленості і втікти, отримав підозру. Бо, ну, як от дивно. І взагалі, враховуючи, що Галущенко, за даними НАБУ, Галущенко вкрав 4,5 мільярди гривень Так. на українській енергетиці, яку очолював, я вважаю, 4,5 мільярди. Це 5% від того, що потрібно Україні зараз на забезпечення. Він вкрав 5% грошей з бюджету. Це просто для розуміння. І таких Галущинок у нас сотні. Тож ми можемо не брати кредити, а видавати їх. То скажи, будь ласка, чи може ще сподіватися, що він гроші до бюджету поверне? Чи знову буде угода за слідством, як це було, наприклад, з Злочевським? Заплатить там якихось пару мільйонів на ЗСУ і буде вільна людина. Ну, з приводу роботи НАБУ у мене є питання, чому досі дійсно повним обсягом не розслідувано ті факти, які оголосив Сергій Ваганян щодо Баканова і Наумова. Але тут, в принципі, питання не тільки до НАБУ, а до СБУ. Так само, як і в питанні у випадку кейсі Галущенка. Тому що Галущенко в даному разі, його діяльність можна розбити на дві частини. Перше – крав, а друге – шкодив енергетичній безпеці України. Там, де крав, то що 4,5 мільярди або 112 мільйонів доларів, які виводилися на офшорні, на Бенневіс через фірми, фонди, які очолювані були людьми, я одразу зараз скажу, людьми близькими до Фірташа і Семена Могилевича. Я вперше говорю про це, тому що я знаю осіб поки що, але не буду зараз називати імен до НАБУ, вони дуже хочуть, щоб першими вони назвали ці особи. Я знаю цих осіб, це люди, які близькі і займалися однаковими справами із Фірташем і були ті самі імена, були в офшорах, які були пов'язані з Семеном Могилевичем, російським кримінальним авторитетом. Тому в даному разі це двушки в Москву тут заграли новим яскравим зеленим кольором. І тому ця історія насправді говорить про те, що повернути 112 мільйонів доларів кешем, готівкою, які були вивезені, буде така собі історія. Не дуже і легко. Там же будуть ще розслідуватися дії цієї схеми, яку організувала група на чолі із Міндичем. В Галущенко займався, там його родина займалася там прикриттям і операційними питаннями в цій схемі. Але те, що він намагався втекти, означає, що інформація про готовність видати йому підозру у нього була. І, вочевидь, оскільки НАБУ тут готує, коли вони підготують всі документи для того, щоб видати аргументовану підозру, він спробував втекти. Проте, коли виїжджав Чернишов у відрядження, або коли втікав Міндич і була тоді в Державній прикордонній службі своя людина у Єрмака, це колишній голова ДПСУ Дейнека, зараз сам, до речі, звинувачений в корупційній справі, то тоді це можна було провернути за наказом голови Державної прикордонної служби. Тепер ця система після реалізації скандалу, цієї операції Мідас, вона
ця система була зруйнована. Оцей спрутик, так, то він трошки порубали частину їхніх щупалець в салат. Проте не до кінця. І тому, вочевидь, Галущенко хотів скористатися можливістю втекти за кордон. Добре, що не вийшло. Далі що буде? Далі, я думаю, що у нього є шанс для того, якщо він буде здавати вищих за себе осіб. Але він дуже боятиметься це зробити, тому що ми чули, що Сергій Ваганян каже, що ставалося з людьми, які починали говорити. Тобто люди починали просто фізично зникати. Тому і Галущенко це так само добре розуміє, але він пов'язаний же не тільки із тим самим Шефіром або Міндичем, найближчими друзями Зеленського. Шефір взагалі його привів тоді в міністерство, хоча сам Галущенко був людиною з орбіти колишнього народного депутата України, нинішнього сенатора Росії, героя Росії, зрадника Андрія Деркача. Саме Андрій Деркач, якщо ви пам'ятаєте всі, він отримав контроль над енергоатомом, де відбувалися всі махінації і розкрадання, більшість розкрадань, які розкрило Національне антикорупційне бюро. То Деркач отримав цю структуру, як не як енергоатом, в якості подяки від Зеленського за те, що Деркач, реалізовуючи спецоперацію ФСБ Росії з дискредитації Порошенка і Байдена, публікуючи так звані записи їхніх розмов, він дав підстави для порушення кримінальних справ проти Порошенка і Байдена, які були закриті тільки після того, як Байден став президентом Сполучених Штатів Америки. Тому в даному разі Деркач він привів в енергетику дуже багато своїх осіб. За Галущенком прийшов такий собі Миронюк, який був зараз один із фігурантів справи Мідас, який теж звинувачений, має підозру по цій справі. І цей Миронюк був як радником Германа Галущенка, в тому числі і на посаді міністра, так і помічником народного депутата Деркача. Отже, там була ціла структура під кришею такою, під керівництвом російського агента. І знову ж таки двушка на Москву починає знову грати новими зеленими кольорами. Тому і тут от я би розділив на дві речі. Чому отримав Деркач Героя Росії? Тому що простим зрадникам таку найвищу нагороду фашистська держава не дає. Але Деркач її отримав саме через те, що він завдав через свою групу величезної шкоди українській енергетиці. По-перше, розкрадання, які вплинули на здатність української енергетики вистояти в цей час. А друге, відвертим саботажем. А саботаж полягав в тому, що Деркач і його Галущенко, як людина Деркача, і його команда, вони зривали в Міністерстві енергетики програму із розподіленої газової генерації або комбінованої генерації когенераційних установок, для того, щоб у разі, коли розбиваються великі енергетичні вузли трансформаторні або руйнуються теплоелектроцентралі, то виникають такі собі відокремлені енергетичні острови, то якщо в цих енергетичних островах буде розташована середня генерація газова, то вона би дала можливість просто уникнути таких сильних блекаутів і утримувати українську енергосистему, яка весь цей час зараз перебувала на межі колапсу. Просто вона і зараз перебуває на межі колапсу. Тобто, насправді, всі ці люди, вони здійснили удар не просто по фінансовій спроможності енергетичної системи. Вони завдали шкоди безпеці України.
енергетичній загалом. Хто має цим займатися? Має займатися СБУ. Чому СБУ мовчить? Тому що якщо почати цим займатися, можна вийти і на вище керівництво. А там страшно. А питань дуже і дуже багато. Тому що я ще з 23-го року відстежував, що відбувалося в Енергоатомі. Наприклад, коли в Енергоатом оголосив тендери на закупівлі для окупованої Запорізької атомної станції. Ще раз вам кажу, для окупованої станції. Вони закуповували, там буквально купу всього, навіть кейтеринг для буфета за 250 мільйонів і навіть корм для риб у ставку охолоджувачі. Тобто, ще раз я кажу, на Запорізькій атомній станції перебувають російські військові, вона перебуває поза межами контролю України. Це ядерний об'єкт підвищеної небезпеки. І Україна тоді, виходить, закуповує послуги. Для чого? Тому що Україна взагалі не може, не контролюючи цей об'єкт фізично, відповідати за те, що там відбувається. А таким чином вона прив'язує дії керівництва Енергоатома, які були під Деркачем, вони прив'язували Україну так само до відповідальності через оці закупівлі для Запорізької атомної електростанції. Тут, в принципі, не тільки про те, що ці гроші йшли, в принципі, в нікуди, бо постачання товарів було неможливо зробити, а й юридично Росія могла сказати, що вони не відповідали, будь-що відбувається там, вони не відповідають, тому що ось дивіться, от навіть Україна закуповує товари і послуги для станції, значить вона там тримає контроль. Тобто це взагалі була ще одна підстава для того, щоб порушити кримінальну справу за державну зраду і завдання шкоди безпеки України. Тобто тут насправді там клондайк. Просто по Галущенку це клондайк. І я думаю, що якраз до Єрмака в будь-якому разі доберуться, тому що він і в цій справі був, скажімо так, його як Алібаба був дотично пов'язаний до деяких схем. Але я думаю, що Єрмака чекає набагато серйозніша справа, коли почнеться реалізація питання по корупції в сфері оборони. От там, я думаю, що ми і тут, коли дивимося про вкрадені 4,5 мільярда гривень готівкою, там, або 112 мільйонів доларів готівкою, там, я не знаю, можливо, вони якось там частково в гривнях, частково в доларах крали. А там, я думаю, будемо так само. Дуже сильно здивовані. Дивись, всі ці історії мене цікавить багато чого, але головне, щоб дійсно не нагадувало це класичну рибалку на National Geographic. Спіймали, показали і відпустили. Історія зі Злочевським демонструє саме такий кейс. Історія з тим же самим Трухіним. Так само. Таких кейсів величезна кількість. І дивовижно, що це люди або які пов'язані з ригами, або з владою. От їх намагаються не чіпати. Я не можу це пояснити. Більше того, вони досі з владою працюють. Група Льовочкіна-Фірташа голосує у Верховній Раді. Зараз, якщо їхня людина буде замішана в оцій справі по фонду, через який виводили гроші з енергетики, ясна річ, що вони будуть дуже проти того на Банковій, в Офісі Президента, щоб цих людей чіпали, тому що вони є костелем для нинішньої кульгавої монобільшості, яка взагалі ні за що проголосувати не може. Дивись, найпростіше пояснення. Ні, я це розумію головою. Але прийняти це як виправдання? Приймати неможливо це, тому що це не приймається, тому що це просто є зрадою інтересів України. Але для них головне утримати владу.
Поговоримо і про це. Друзі, в мене до вас велике прохання. Я бачу, що навіть вже троє приєдналися, і, до речі, це дуже приємно, що ви пишете, звідки ви зараз дивитесь цей ефір. Пишіть, будь ласка, підтримуйте канал. Ну, по-перше, поставте вподобайку, тому що це підтримка ваша для канала. Ми так співпрацюємо з алгоритмом Ютубу. По-друге, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. Місто, селище, країну, пишіть, це важливо. Тому що тут і Харків вже, і Суми, і Кривий Ріг, і Штутгарт, і Варшава-Дубно, і Вінніпек, до речі, Одеса, ну поряд, ну да, там, 2 удари по педалях. Італія, знову Полтава, вітаємо з Голосіїва, Харківська область. Ну от тут, мабуть, це треба навіть вивести. Це от вітаю! Троє тут, холодна і незламна. Оце, це по-нашому. Прямо у мене через Дніпро. Так, пишіть, Суми, Німеччина, Кам'янське, Київ, Бремен, Софійська Борщаговка, знову Суми, Вроцлав. Пишіть, це важливо. Я вам дякую, що ви пишете, що ви активні і ви не пасивні. Не забувайте ще підписуватись і, до речі, ставте дзвоник. Коли буде ефір з Ваганяном, вам буде повідомляти, що вийшов новий ефір. Це буде на цьому тижні. До речі, про Ваганяна. Бо влада почала нарешті реагувати на викривання корупції в СБУ, коли керували СБУ Баканов і Наумов. Так от, влада почала реагувати на заяви Ваганяна, який розповів про корупцію керівників СБУ, лейтенанта Баканова і бригадного генерала Наумова. Але як реагувати? Шляхом тиску на свідків у його справі. Після гучних заяв про продаж санкцій, поїздки голови ДБР Сухачова до Відня та можливих зв'язків з Зеленським, в Одесі затримують екс-охоронця, який повинен був бути свідком. Його родині зараз нібито пропонують умови звільнення, щоб Ваганян щось написав, підписав, далі. І далі найцікавіше, мені Ваганян сказав, що він звернувся до тебе, і ти написав вже якісь звернення, і з'ясувалося, що людини взагалі там в реєстрі нема, без ВФП не пройшов, кинули зразу на фронт. Що відбувається? Скажи мені, будь ласка, і що буде далі? Це відбувається традиційна низькість цієї влади. Вони діють як, ну, просто от те, що називається низько, абсолютно негідно. Тобто вони дійсно закінчили в 19-му році епоху гідності, а зараз тільки закріпили те, що гідність людини для них є ніщо. Бо насправді я розбирався, дивився документи, охоронець, колишній охоронець Ваганяна на прізвище Каїр, він має абсолютно 100% залізобетонне підтвердження відстрочки, тому що він наглядає за за родичем, у якого своїм дядьком, у якого він залишився єдиним взагалі родичем. А цей дядько, він є інвалідом першої групи дитинства. І цей колишній охоронець Ваганяна є єдиним його доглядальником. Єдиним. Родичів більше нема, що підтверджено документально тому, що його найближчі родичі вже є померлими. Тому в даному разі є рішення опікунських рад, рішення суду щодо опікунства, тобто все повністю є, всі документи. Проте ні про що тут ніхто на ці документи абсолютно не зважав. Я зробив звернення до міністра оборони Михайла Федорова і до командувача сухопутними військами, у віданні якого перебуває система ТЦК, для того, щоб вони негайно розібралися і припинили відверте беззаконня. Тобто закон чітко забороняє брати людей, у яких відстрочка, по догляду за важкохворими людьми.
І тут, в даному разі, тут просто відбуваються дійсно дуже дивні речі. Спочатку його сказали, що його перевели в 425-й полк в Скелю, потім виявляється, що вже не там, а в 155-й бригаді, але все це неофіційно, і людину фактично перекидають в різні місця, але паралельно ідеться, дійсно, ідуть сигнали від... Не відверто, це торги, ідуть торги. Так, це фактично, це називається, от будемо називати речі своїми іменами. Взяли заручника. Ну, я просто не розумію. Люди, які займаються такими речами і беруть заручника і торгують життям і здоров'ям не одної людини, яку забрали, а двох людей, підопічний, якщо він залишається один, він це теж загроза його життю і здоров'ю, то вони вважають, що безкарність буде тривати вічно. Я не думаю, що безкарність буде тривати вічно, і так само, як в будь-яких випадках інших, коли ТЦК влада використовувала не як інструмент мобілізації, а як інструмент зведення рахунків чи шантажу. Я впевнений абсолютно, що люди, до яких було застосовані такі незаконні методи, вони ж рано чи пізно все згадають і прийдуть спитати з тих, хто чинив це беззаконня. В даному разі я буду чекати, я написав ці звернення до міністра оборони і командувача сухопутними військами, помітивши їх як термінові. І оскільки в даному разі це вже йдеться про те, що йде тиск на людину, яка володіє інформацією, яка свідчить про злочини в державних органах влади, зокрема в Службі безпеки України, часів Баканова і Наумова. Тому в даному разі це вже виходить за межі простої мобілізаційної історії. Це є вже питання державного тероризму, якщо хочете, коли викрадають людину і починають шантажувати рідних, що вони мають зробити для того, щоб ця людина повернулася додому і повернулася до виконання своїх обов'язків як доглядальника за важкохворим родичем. Дорога редакція, мені 16 років, на вулиці весна, і я офігіваю. Ну, десь так, бо пояснити це здоровим глуздом я не можу. Більше того, коли мені розповідали, як дружина бігала і намагалася подати заяву, а й зразу, і в ТЦК, і в поліції, кажуть, коли Ваганян підпише, зразу повернемо чоловіка. Я вчусь, по-перше, звідки вони взагалі знають це прізвище? По-друге, а як в них це взагалі реалізується в форматі правових стосунків? Мені дійсно дуже хочеться зрозуміти це. І третє, я хочу запитати, ми точно рухаємось в бік Європи? Тому що це мені особисто, здається, це ж таки нагадує практику, яку використовують наші сусіди зі Сходу, а точно не Європа. Так, це русський мір. Це русський мір в його найгіршому прояві. Абсолютно точно, тому що можна говорити про українські речі, виступати з проукраїнськими патріотичними промовами, а в результаті будувати тут русський мір. Оце така дихотомія у Зеленського і всієї його банди, яка займається такими речами. До речі, там зараз Ваня, от він пише, просто дивиться це і пише, і каже, що він зараз якраз в комунікаціях і знову там його пресують поповно, кажуть, ти ж несеш відповідальність за цю людину, підписуй. Скажіть мені, будь ласка, вам цікаво взагалі, щоб я зробив ефір з Ваганяном і по цій темі теж, бо це, мені здається, дуже важливо. Напишіть, цікаво було, наприклад, хочемо цей ефір, або ні, не треба, давайте про все інше. Бо це важливо. Напишіть, чи цікаво вам взагалі, як це відбувається, як він є учасником цього процесу, з ким комунікує, хто його шантажує і що далі. Чи ні, вам це не цікаво? Пишіть зараз в коментарях. Цікаво, не цікаво. Я порахую, якщо переважна більшість буде тим, кому цікаво, зробимо ще окремий ефір. Володимире, скажи мені, будь ласка, а от розслідування про торгівлю з ворогами України та використання зернового коридора, що організували колись наближені до президента люди, ніяк не коментують ані антикорупційні органи, ані СБУ.
Чому так? У чому причина? І, до речі, до чого тут Міндіч? Бо мені здається, дай відверто, я коли від Зеленського почув фразу «ми готові воювати» і там далі, я розумію, що Україна готова боронити себе. А коли він каже «ми», це хто? Міндіч, який займався схемами? Галущенко? Чернишов? Кісєль? Всі інші депутати від «Слуги народу», які отримали підозру в корупцію, Гунько, який нарешті був затриманий вже під вартою, інші. От як вони? Вони що використовують цей час для того, щоб займатися персональним збагаченням і вважають, що це вони так б'ються за Україну? Бо от та історія, яку ти мені розказав, я вніс її зараз сюди як тема, ну відверто вона дивує ницістю і цинізмом. Тому що, скажімо так, обмінювати бабло на інтереси ворога країни, який надає можливість росіянам бити по Україні шахедами, це більше, ніж злочин. Це зрада. Якщо я не правий, виправ мене. Ну, це абсолютно жахлива, з моєї точки зору, історія, насправді. І борються вони не за Україну, от саме ті посадовці, які замішані в корупційних скандалах на чолі з Зеленським, вони борються за збереження влади і право грабувати Україну далі. Ну, от я знайшов всю цю схему. Просто виходить, що є у нас одна фірма, яка через Одеський припортовий завод, де вона дивним чином ще виграла оренду території за найнижчою ціною у конкурентів. Оренда за найнижчою ціною. Да? Тобто інші пропонували більше, а ці найменше і виграли. Але що таке Одеський припортовий завод? Одеський припортовий завод навіть в документах НАБУ, в розслідуваннях НАБУ, він є зв'язком Міндича, такого собі француза, який займався на цьому, ну, фактично через цей завод там різними операціями, і Ростислава Шурми. Це ще було на початку 25-го року відкрите кримінальне провадження, але виконувач обов'язки директора, який на сайті Міндичгейт, він навіть записаний у групу людей безпосередньо Міндича, такий собі Ковальський Юрій, він досі виконує обов'язки генерального директора. І переможцем на перевалку зернових культур в Одеському припортовому заводі стала фірма Агробі, а потім разом із Arista Trade AG, швейцарська Arista Trade AG, такого собі бізнесмена Михайла Вороняча. І ця фірма Arista Trade AG у виробників кукурудзи скупала все, що могла. І в другій половині 25-го року і 26-му році переправляла цю кукурудзу за документами, яка йшла для швейцарської фірми, але на кораблях, я навіть зараз, можливо, покажу, ось тут у мене є, відстежив ці кораблі, які були там. Ось, вони йшли із Одеси через Середземне море, Суецький канал, через Червоне море і в порт, і в іранський порт Хомейні, імам Хомейні. Три кораблі, от у мене там відкрито кілька вкладень, вони просто, один із цих кораблів буквально кілька днів тому я заглядав на сайт Vessel Finder, ну там, де можна побачити рух всіх кораблів, він просто стояв в порту імам Хомейні в Ірані. Хтось каже, так а що, з Іраном торгувати не можна? А я вам скажу, у 23-му році Верховна Рада України за поданням Ради національної безпеки і оборони ухвалила постанову про затвердження санкцій проти Ірану на 50 років. Я вже не кажу про те, що Іран постачає Росії в шахеди, які нам падають на голову, а ми постачаємо Ірану кукурудзу. І тут не просто ж далі, ці ж кораблі йдуть назад. І що вони везуть із Ірана? А з Ірана вони везуть, вертаються в Одесу із карбамідом.
це добрива для сільського господарства. І офіційно вони купуються в фірмі в Об'єднаних Арабських Еміратах, а офіційно завантажуються в Омані. Оман – це фактично держава, торгівельний партнер Ірана. І навіть в Омані проходять перемовини між США і Іраном з приводу іранської ядерної програми. Але чому в Омані ж теж є хімічний завод? Просто я взяв документи, я витягнув документи по митному розмитненню цього карбаміда і побачив, що ціна карбаміда, який виробляється на тому заводі, і ціна, заявлена в документах, вони відрізняються. Тобто цей карбамід, який везе корабель в Одесу звідти, він значно дешевший, і це той карбамід, який може бути з двох країн – Іран і Російська Федерація, які продаються на сірому ринку з великим дисконтом. А фірми, які його продають, фактично на ринку карбаміда, як казали мені спеціалісти, вони нікому не відомі. Тобто це фірми, які ховають реальних власників. А реальні власники можуть бути Іран і Російська Федерація. Тобто фактично на сьогоднішній день Міндич, який курує Одеський припортовий завод, весь обіг зерна звідти, і кришує це. І фірма, єдина, яка перемогла на тендері для перевалки зерна, вони фактично показують чіткий зв'язок всієї цієї схеми із другом президента Тимуром Міндичем. Тобто, фактично, людина, яка поїхала в Ізраїль, кришує нелегальну торгівлю з Іраном. Вау! Просто вау! Я не кажу вже про те, що Америка сказала, що хто торгує з Іраном зараз, для тих країн буде на 25% збільшення торгівельних мит. Тобто цією схемою фактично Україна і поставлена під загрозу своїх товарів, які вона експортує до Сполучених Штатів Америки. Тобто, ще раз, тут подвійна історія. По-перше, Ізраїль, по-друге, Сполучені Штати Америки, які можуть ще і сказати, ваші там люди, друзі президента, торгують і кришують торгівлю з Іраном, ось вам плюс 25% мит. Зараз це просто те, що якраз Україні найбільше треба. Ще отримати санкції від Сполучених Штатів. Просто браво. І тому це свідчить лише про одну річ. Війна будь-яка йде, от що завгодно, да? Вона оточення президента не стосується. Бо на війні вони заробляють величезні кошти. Навіть вони примудряються заробляти, я скоро видам інформацію, про те, як російська нафта, яка йде в Угорщину, територію України нафтопроводом «Дружба», потім повертається, і Росія за рахунок цього отримає додаткові 6-7 мільярдів доларів в рік завдяки цьому транзиту через українську територію. Україна, до речі, вимагає від всіх країн ловити тіньовий флот танкерів РФ, і навіть Індія вже арештовує, а ми через себе, допоки обстріл не пошкодив 27 січня трубу, то через Україну йшов абсолютно вільно транзит в російської нафти в Угорщину. А з Угорщини є фірми, я скоро покажу, кому вони постачають дизель. Тобто з російської нафти в Угорщині робиться дизель, і українські фірми отримають цей дизель і продають в Україні. І ці фірми близькі теж до людей, до речі, дуже близькі до групи російського бізнесу. Вибачте, це пояснює, чому тоді кожну ніч і кожен день з Росії на Угорщину йде нафта, сира російська. Так. Угорщина за це платить 20 мільйонів доларів щоденно. Так. Україна за це отримує шахеди на ці 20 мільйонів доларів. Орбан отримує дешеву нафту, дешеве паливо, потужну свою владу і блокує Україні євроінтеграцію. Росія отримує гроші на шахеди.
А в Україні хтось отримує паливо з цього. І тоді зрозуміло, чому це ніхто не хоче припиняти. Всім виграші. Росія Де Україна? заробляє на війну, Угорщина заробляє для того, щоб теж вести, тримати вибори, так як є. А в Україні люди близькі до влади заробляють просто і на транзиті, і потім на угорському дизелі. А далі виходить Зеленський, він може нахамити тут Орбану скільки завгодно, і про Пузо його сказати, і не тільки про Пузо, добре, що про те, що під пузом не наговорив. Але реальність така, що за слова це одне, а за лаштунками іде просто торгівля на крові. І іде з Іраном, іде з Росією, іде з Угорщиною. Але людям продають це все одно ж, як героїчна влада бореться зараз за інтереси України. Та вони за свої власні кишені борються, а не за інтереси України. Як не згадати приказку? Грають друг дружку, а гроші в кружку. І от дуже нагадує саме це. Але дивись, при всьому цьому Зеленський робить дуже багато кількість гучних заяв. Ну, от, наприклад, він стверджує, що 90% українців проти того, щоб проводити вибори без припинення вогню. Звідки він взяв ці цифри і навіщо він взагалі знову підіймає тему виборів? От я ж жорстко сказав, я проти виборів. Будь-яких виборів під час війни. Ну це треба зрозуміти, ну це шкодить країні. І я розумію, чому Зеленського задовольняє ця історія гратися, типу, в вибори і далі, далі, далі. Але при цьому ідею ж виборів сам Зеленський назвав чудовою. І він був би, увага, щасливий провести їх якнайшвидше. Скажи, будь ласка, він хоче якнайшвидше вибори провести чи переобрати себе якнайшвидше, бо він каже, це можна досягнути у разі припинення вогню. От про найшвидше це цікаво. Так він хоче швидких виборів чи чесних і легітимних? Ну, ясна річ, що у нього є шанс виграти тільки вибори швидкі, де він буде єдиний, хто готовий. Саме тому він фактично єдиний, і хто говорить про вибори. Тому що коли заходить тема про вибори, вона так чи інакше пов'язана або з Зеленським напряму, або з джерелами в Офісі президента, які починають говорити про вибори із західними медіа. Тому що всі притомні політичні сили розуміють, що в умовах воєнного стану провести демократичні, прозорі і чесні вибори неможливо. Ну, ми бачимо просто свавілля правоохоронних органів, свавілля силових структур, ми бачимо обмеження свободи слова, обмеження прав людини. І в таких випадках можна провести тільки вибори а-ля Росія. Вибори а-ля Рюс. Інших виборів просто бути не може. Тому в даному разі тут є питання в тому, що Зеленський, він мріє саме про те, щоб вибори провести в ексклюзивному варіанті, коли готовий і технічно, і технологічно, і фінансово, і організаційно, і адміністративно буде він один. А всі решта опиняться в ситуації, коли будуть спостерігати, як він, використовуючи адміністративний ресурс, силовий ресурс, буде переобирати себе. Я можу сказати одну річ. Якщо він до цього сценарію піде, він розколе країну, він її підірве. Тому що українці його терплять зараз, оскільки він є єдиним ще конституційно легітимним керівником держави, якого просто можна, через війну не можна переобрати. І коли він порушить цей негласний суспільний договір, то це підірве українське суспільство зсередини. Це буде страшна історія, тому що і в армії його багато хто терпіти не може вже і молиться, коли нарешті закінчиться все його правління. Але якщо буде спроба продовжити методами а-ля Кучма або Янукович, або а-ля Путін, як він збирається це робити, фактично відрізавши конкурентів від справедливої боротьби, то треба буде тут знову ж сказати одного із учителів і ідейних натхненників Зеленського, Леоніда Даниловича Кучми, який написав тільки одну абсолютно правильну річ: Україна не Росія. Тут терпіти
такого не будуть. Але єдине, що Україні, яка перебуває поруч із таким ворогом, аж розкол суспільства, якщо влада і Зеленський будуть намагатися зберегти себе силовими засобами без проти волі більшості громадян, то це буде бити в першу чергу по Україні і буде бити настільки боляче, що оправитися нам від цього буде дуже довго. Будемо дуже довго вигрібати всю цю історію. Я дуже сподіваюся, що ми зарубимо всі ці спроби провести термінові вибори під час воєнного стану, без поновлення демократичних інституцій і без належної підготовки до цих виборів, що ми зарубимо все це на корені. Є такий старий анекдот. Президент України приходить додому і каже, сильно під шофе, каже: Олено, неси тазик, я буду блювати. Вона біжить, хватає тазик, приносить, дає йому, говорить, забирай. Що, не потрібно? Концепція змінилася, я обгадився. І от тут той самий випадок. У Зеленського В Верховній Раді вже таке було. Концепція у Зеленського вже змінилася черговий раз. Він заявив, ми готові до угоди, яка принесе реальний мир. Ми віримо, що можна закінчити цю війну. Почекай. Нещодавно він казав, що потрібен справедливий мир. Потім він казав, що на заміну йому прийшов достойний мир. Не гідний, достойний. Зараз реальний. Скажи мені, будь ласка, що таке реальний мир, що він туди вкладає? І головне, цікаво, який буде наступний мир, запропонований Зеленським після реального? Нереальний чи що? Епітети вони вигадують один за одним, але за цими епітетами нічого крім піару немає. У нас має бути, якщо і має бути якийсь мир, то залізобетонний. Причому залізобетонний в усіх відношеннях, тому що з цим Мордором, з яким ми поруч живемо, з Росією фашистською, нам потрібно буде укріплення по всьому кордону або по всій лінії тимчасового розділення, якщо вона буде затверджена. Тому в даному разі там потрібен буде мир із гарантіями. І реальний мир, ну, я тут просто вже там всі ці епітети навіть не хочу і коментувати. Це сидить такий собі Діма Литвин, який чеше репу і вигадує собі який же нове означення придумати для чергового назву чергового миру, якого буде добиватися його бос. Тому нам треба виходити якщо виходити із реалій, то нам треба просто зараз посилювати дипломатію для того, щоб максимально потужно, даруйте за це слово, зробити забезпечення наших Збройних сил. І хоч потужність, вона потрібна не в словах, і відосиках, і зверненнях, а вона потрібна на ділі. І наші партнери європейські готові це вже робити, і фінанси, які вони виділяють, свідчать про те, що вони готові нам допомагати. Єдине, що терпіти розкрадання, і вони не будуть. Якщо пам'ятаєш, Слав, у листопаді минулого року спеціальна антикорупційна прокуратура разом із прокуратурою Європейського Союзу підписали меморандум про співпрацю щодо відстеження махінацій за коштами, махінацій з коштами, які надає Європейський Союз Україні. Оскільки Європейський Союз фінансує майже все в бюджетній сфері, бо оборону покривають податки України, і то не всю, то це означатиме, що практично все, що відбувається в закупівлях державних, це буде за рахунок наших європейських партнерів. І отут якраз є питання в тому, що наші антикорупційні органи реально почали бити по руках. І по руках бити дуже боляче. І незважаючи на те, друг президента чи президент сам. Ой,
аж страшно сказати. Тому в даному разі це для України є зараз питання виживання. І питання виживання це зрозуміти кожному на всіх рівнях, посадовцю у владі, що якщо він влізе рукою не в своє, а в державне, то ця рука може опинитися в європейських наручниках, а не тільки в українських, де можна буде щось порішати за звичкою. Я порахував, жодної людини не було, яка б написала, що хотіла, щоб не було ефіру з Ваганяном. Ефір з Ваганяном буде на цьому тижні про його охоронника, якого викрили. Буде багато цікавого, дивіться уважно. Я анонсую заздалегідь. Володь, хочу тобі сказати одну історію. Десь, от ми часто ставимо претензії Зеленському, там, його найближчому оточенню. Але взагалі, а як ми можемо перемогти, коли ми кажемо, що всі навколо нас нам щось повинні нам допомагати, а ми можемо класти на все і на всіх? Я поясню тобі приклад один. Британська співачка Чарлі XCX представила свій документальний фільм «The Moment» на міжнародному фестивалі у Берліні. Під час публічного виступу на фестивалі вона подякувала фестивалю за підтримку авторів із чіткою політичною та соціальною позицією, наголосивши, що її команда прагне працювати саме в середовищі, де важливі сміливі голоси та суспільна дискусія. Однак уже того ж вечора ім'я співачки опинилось в центрі іншої дискусії через автопаті фільму та бекграунд його організаторів. Автопаті стрічки організовувала берлінський проєкт Dance Hall, засновницею якого є, увага, росіянка Анастасія Шевцова. Її мати Жанна Шевцова, президентка Російського фонду «Традиція», що співпрацює з державними культурними структурами Російської Федерації і реалізує культурну діяльність з дітьми на тимчасово окупованих територіях в Україні, в Донецьку, Луганську, Маріуполі. Після цього я бачив в соцмережах накинулися на цю співачку, анафема її, всі інше. Дивись, я не планую її виправдовувати. Вона дійсно не права, тому що або не розібралась, неважливо. Але наскільки взагалі коректно казати про подібне, коли у нас у генпрокурора батька взяв російське громадянство в 2023 році, коли йшли найжорстокіші бої за Бахмут. Коли у першої заступниці генпрокурора брат працює військовим прокурором в Росії, а батько взяв громадянство і просто займається бізнесом в окупованому Криму. Коли у народного депутата від фракції «Слуга народу» Романа Каптєлова, він не вказав в декларації, що дружина проживає в Москві і працює в компанії, наближеній до Путіна. А сестра Міндіча, бізнес-партнера і друзяки президента, живе на Росії в квартирі генерала, який працював в адміністрації Путіна. А те, що Міндича структура, яку вони через Галущенком робили, от щойно зараз виводячи гроші з України через офшори, вона була очолювана людиною, яка є пов'язана з російським криміналом. А те, що фірма, яка постачає угорський дизель, зроблений з російської нафти, що іде в Угорщину українським нафтопроводом, то ця фірма була пов'язана із російською групою «Альянс», і там простежується от такі от вуха Лукойла. Кінокомпанія, в яку засновниками є Шафір, Міндіч і Зеленський, отримувала гроші з державного бюджету і виводила ці гроші з рахунків напередодні повномасштабного вторгнення. Дивіться, це означає просто... От, Володь, вибач, але в мене запитання, от я дивлюсь на все це, то чи це лише до інших можна висувати якісь претензії, а представникам української влади все пробачається? Бо ті, хто волають, я зайшов на багато сторінок, ні, там не боти, там справжні люди. Вони співають осану президенту, вони йому пишаються, його оточення. Там одна людина написала, чому ви не хочете допомагати президенту? Я говорю, в чому? Скажіть мені, в чому допомагати?
допомагати йому так, як Міндіч допоміг, як Єрмак допоміг, як Чернишов, як Кісєль, як Галущенка. Я можу далі перераховувати, це безкінечно. Так ви хочете, вони самі впораються, а я так не хочу їм допомагати. А так, як треба, вони не хочуть. Скажи, будь ласка, що відбувається? Слава, сперечатися або щось доводити упоратим фанам, да, то все одно, що читати твори Макіавеллі курям. Тому в даному разі навіть не починай. Просто збережи свої нерви, час і просто ментальне здоров'я. А щодо того, що відбувається, відбувається все те, що від самого початку. Російська душонка в цієї влади, вона ж нікуди не ділася. Вони просто зняли косоворотку і вдягли вишиванку. Але нутро залишилося постійним. Саме тому і спроби, і оці постійні зв'язки із Мордором, які вилазять, і вони вилазять абсолютно всюди. Тому що вони ментально, хоч і всім розказують, які вони стали супер-пупер патріоти українці, але ментально вони залишилися в 2014 році на зйомках фільмів дешевих російських комедій за гроші російського Міністерства культури. І 95-м кварталом, який знущався над українцями завжди в своїх скетчах, допоки їхній лідер не став навіть не те, що президентом, а допоки їхній лідер не став уже верховним головнокомандувачем під час повномасштабної війни, але він не став українським верховним головнокомандувачем. Вони продовжують між собою спілкуватися російською мовою. Вони самі по собі несуть в собі цю руську хтонь, як іноді можна так назвати. Тому нічого в цьому дивного немає для мене, але це означає тільки одне, що вони будуть ближчими до руського міра, і вони відкривають так само, особливо для тих, хто працює в органах прокуратури, шлюзи для шпигунства з боку Росії в українській правоохоронній системі. І те, що СБУ просто, як в цьому відношенні, те, що стосується близьких до Зеленського людей, тому ж самий Баканов, згадаємо, Наумов, які виявилися просто людьми напряму пов'язаними із Росією і Сівковичем. А вони нагадують мені просто зараз, СБУ нагадує три мавпочки китайські. Не бачу, не чую, мовчу. Тому що вони Служба безпеки не України, а Служба безпеки Офісу президента Зеленського. І от в цьому є велика різниця. А ті, хто сьогодні в СБУ реально боронить Україну, вони сьогодні не мають жодного впливу на ті процеси, які йдуть під тим крилом, яке займається внутрішнім тиском і оберіганням інтересів влади і вертикалі Зеленського. На превеликий жаль, я дійсно мушу констатувати, що російського там набагато більше, ніж всім хотілося би. Але вони мають потужну піар-машину, яка доводить всім українцям, які вони класні патріоти. На превеликий жаль. Ти знаєш, довести це можна в інформаційній площині, довести це можна на телеканалі. Але факти покажуть інше. О, я ж тобі кажу, довести це можна навіть в соціальних мережах. Кількістю ботів і ідіотів. А от довести це на фронті, в економіці, неможливо. Там тільки діями. І дії говорять краще, ніж будь-які піар-процеси. Володь, давай уважно спостерігати, що відбувається, впливати на події і не давати замовчувати те, що є ганьбою і від чого Україна повинна позбутися. Бо мені здається, що під егідою того, що ми йдемо в незалежність від Росії, нас дуже наполегливо штовхають в обіймі російського миру. Ну, Через що... мір ментальний. Саме так.
Дякую тобі за те, що ти сьогодні був. Дякую за Ну, те, що так. знайшов час і відповідав на запитання. Ну і тримайся, все буде Україна. Дякую. Друзі, вам я дякую, що ви були сьогодні з нами. Не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео і підписатись. До речі, окрема подяка тим, хто це робить з самого початку. Це дуже важливо. Дійсно, я вам щиро дякую за те, що ви активні і не пасивні. Повірте, вистачає людей, яким байдуже все, вони є просто споживачі. Вам дякую. І головне, підтримайте ЗСУ, донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо єдина сила, яка є запорукою того, що Україна майбутнє, це ЗСУ. Тому гуртуємося всі навколо ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. А ефір з Ваганяном на днях. Дякую вам, па-па.